Ірина Бабійчук живе в приватному будинку. Користується центральним водопостачанням. Її колодязь знаходиться за межами подвір'я, на проїжджій частині, ще й на перехресті. За словами жінки, коли працівники Вінницяоблводоканалу проводили ремонтні роботи на центральному водогоні, пошкодили трубу, яка веде до її будинку. Це ще почалося воно все з зими. В них був протік в їхньому люкові, бурлила труба. Ну вони, не відкривши свого люка, своєї труби, провірити, вони почали, отут йдуть наші труби, вони почали бурити буромашинами. Потім засипали все щебьом і нарушили пластику трубу. Сув пішов в ґрунту і пластикова труба там внутрі ґрунту лопла. На виклик пані Ірини працівники водоканалу зреагували одразу. За годину робоча бригада вже була на місці. Несправність водогону підтвердили. Тріщина на трубі діаметром 25 мм за колодязь. Всі звинувачення жінки комунальники відкидають. Кажуть, труба протікає не з їхньої вини. Ми заперечуємо, тому що проводились роботи зовсім далі від приватної лінії. Як і за чий кошт латати водогін у приватному колодязі вирішували на місці. Є конфліктна ситуація, давайте її розрішувати нормально. Ми складемо договір, завтра знову розкопаємо. Подивимося, де витік, на приватній лінії вам ліквідуємо. Це буде коштувати наша техніка сікету, тим сікету, що виставимо вам мінімальний рахунок. Договір все ж підписали. Наступного дня комунальники взялись ремонтувати трубу. Ми сьогодні направили бригади, залучили, от ви бачите, 4 одиниці техніки. Зараз підійде ще самосвал. Будемо вибирати ґрунт, чистити колодязь, значить, повністю розбирати, дивитися. Якщо необхідно, будемо ремонтувати колодязь, якщо необхідно, будемо ремонтувати водогін. Таких колодязів, які знаходяться посеред вулиці, у Вінниці понад 500. У водоканалі взяти їх на баланс не можуть, приватна власність. Відтак відповідальність за них не несуть. Якщо ж колодязь просів і утворив на дорозі яму, власнику доведеться відповідати ще й перед Нацполіцією. Ольга Ціпсанова, Володимир Черніков, Ігор Климчук, ТНВ.